друзі, доброго дня. Зараз ми знаходимося в Яремче. Пройдемося по риночку, покажемо вам, покажемо водопад пробій. Коротше, пробіжимося по Яремче, по можливості покажемо вам все, що бачимо ми, та й ви бачите ви. Thank you.
закінчилася наша прогулянка. Сподіваюсь, ви вже все подивилися. І дуже гарно оціните наше відео. Хочу напомнити вам, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки. Буде, як завжди, цікаво. А саме головне, мирного неба нам над головою.